Зранку на міському базарі новий ринок, черг майже немає. Люди, що прийшли за покупками, вибирають найдешевше. Через подорожчання цін на продукти помітно відчули це по своєму гаманцю. Продавці на ринку розповідають, останнім часом значно подорожчала більшість м'ясних продуктів. До нового року зараз купують галяшки. Саме таке ходове. Хоча лежать сьогодні, не дуже йдуть. Голяшечки по 90 гривень, по 80 є. На котлети. На котлети 100 гривень. Що відбивні, наприклад? Відбивна трошки дороже, 140. Одесити поки не планували, що конкретно будуть готувати із частувань на новорічний стіл. Експерти ж рекомендують перед походом на покупки скласти список, аби не купити зайвого та вкластися у запланований бюджет. Декотрі заощадливі господині, аби зекономити, вже почали купувати продукти тривалого терміну придатності. Ми вже потихеньку все купили. Да. Зарані? Да? Ну, да. Потому что ж цены будут ого-го. Ну, я уже сделала вот закупку, допустим, заранее. У меня получилось на 2000 уже. Так что, если говорят на 1000 на четверых, я не верю. А торты будут делать? Наполеон на сладкое. Сами будете, да? Конечно. Із традиційних страв, що готуватимуть одесити, запечена качка, вартість якої 150 гривень за кілограм, холодець, олів'є, кілограм якого цього року обійдеться майже в 90 гривень, палочка сиров'яленої ковбаси – до 100 гривень та мандарини – 45 гривень. Стандартний бюджетний варіант для однієї людини – близько 700 гривень. Такі, як я, предположимо, є собі, от. Так я би ограничилась, предположим, там 500-600 гривень. І так. Що готовили ви на стол, от, якщо б ви тільки для себе? Ну, я би купила б курочку, сварила б собі. Вот. Ну, і так зробила б небольшу олів'єшку з цієї ж курочкою, там м'ясочка зняла б. І купила б хек і зробила б котлетки з хека. Ну і немного мандарин. Аби не перевантажити шлунок різними наїдками у святкові дні, лікарі рекомендують вживати їжу в міру і обов'язково свіжі продукти. Нужно начинать тогда свой праздничный ужин с какого-то легкого овощного салата, причем из свежих овощей. Как вариант на такое основное блюдо и то, что будет полезно и безопасно для фигуры, можно попробовать любое заливное блюдо. Это, допустим, или холодец, или заливная рыба, или, допустим, можно сделать овощи в желе, как вариант. За підрахунками, самостійно накрити стіл для 4 членів родини коштує майже 3 тисячі гривень. Якщо ж додати до продуктового кошика делікатеси, витрати зростуть ще на кілька тисяч. Та чи вистачить на це вашої заробітної плати або пенсії?